впевнено і холоднокровно. У Дніпрі строковик Нацгвардії розстріляв товаришів по службі. 5 загиблих і стільки ж поранених. Що відомо про стрільця і його мотиви? До наступних зустрічей, чому після 9 годин спілкування радників нормандської четвірки так мало результатів? І які шанси дійти згоди наступного разу? Їм пишуть, чи задовольнили росіян листи відповіді США і НАТО на їхній безпековий ультиматум. І якими будуть результати цього листування для України? Замерзлий південь. У країнах Середземномор'я сніговий колапс. Паралізовані аеропорти і автошляхи. Як незвиклі до цього люди переживають білу навалу. Сни до весни. Закарпатські ведмеді з реабілітаційного центру вперше за 10 років упали у сплячку. Чому доглядачі кажуть, що це добра прикмета? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білашева. Шок. Саме так можна охарактеризувати те, що сталося сьогодні у Дніпрі. Масове вбивство на заводі «Південмаш». Молодий нацгвардієць Артемій Рябчук розстріляв 5 людей і ще 5 поранив. Зараз за життя постраждалих борються лікарі. Сам хлопець утік, ховався 5 годин і зрештою сам здався. І крок за кроком розповів, як убивав товаришів. Питанням поки що без відповіді залишається, навіщо і у якому психічному стані був Рябчук. Про це ми поговоримо у випуску. Та спершу матеріал Олени Мендалюк про те, що саме сталося на Південмаші. Зброярня Нацгвардії, яка охороняє завод «Південмаш», на відео видно час, 4:30 ранку. До кімнати заходять солдати, готуються до чергування. Далі починається те, що ми з етичних міркувань показати не можемо. Військовослужбовець взяв автомат і з незрозумілих поки що мотивів почав автоматичний огонь з автоматичної зброї. І в результаті чого було вбито 5 людей. 5 вбити, стільки ж поранених, а стрілець тікає з заводу. Підприємство оточують спецпризначенці. Працівників на територію не пускають. Солдат захватив караул, забрав оружие. Говорять, що якоби там порядка 7 тисяч патронів. І постріляли і збіжав. Що у них там, що там в внутрішніх військах там твориться, не знаю. Іщуть чоловіка, який мало що може бути. Зайде завод, там ще кого-то постріляє. У місті оголошують план перехоплення «Сирена». Розшукують 20-річного нацгвардійця Артемія Рябчука. Відомо, що він озброєний. Правоохоронці прочісують лісосмугу довкола заводу. Аж тут по рації чують. Хлопця затримали. Дуже задержали його. Артемій Рябчук переховувався 5 годин. За цей час подолав майже 20 кілометрів. І зрештою здався сам. Попросив зустрічну жінку зателефонувати до поліції. Ось відео його затримання. А це вже кадри, де правоохоронці спілкуються із Рябчуком. Ви знімаєте? Та ні. Покажіть. Та що тебе показати? Значить, знімаєте. Хлопець говорить на камеру спокійно, навіть посміхається. Цей злочин він планував заздалегідь. А хто там був? Там були срочники, контрактники, одного. Срочник, один контрактник. Я один срочник із старшого призову умудрився збіжати як. Далі розкажу. Після чого... Я знав, що ІТЗО, оператор, зв'язується з частю кожні 30 хвилин для докладування обстановки. Я, щоб вона не доложила, пальну по ній. Про все розповідає чітко і холоднокровно, крок за кроком, як узяв зброю і як вбивав. Зокрема, і жінку. Женщина мене не випускала, я говорю, відкривайте ключ, треба срочно вийти. Не можу. Дальше. Ладно. Я вистрілив її в голову. Артемій Рябчук – строковик з Одещини. На службу став у жовтні 21-го. Серед версій, які лунають, їй така. Хлопця цькували на службі, а він помстився. У нього був конфлікт десь приблизно 3 тижні назад. Вірніше, не в нього був конфлікт, а конфлікт був між двома військовослужбовцями, коли нині затриманий втрутився для того, щоб заборонити цей конфлікт. І про що він доповідав своєму командиру взводу. Якихось інших випадків, вивчаючи там
книги тілесного огляду військовослужбовців, медичні книги, а тілесні огляди проводяться щоденно. Поки що нічого не виявлено. Версію особистого конфлікту перевірятимуть, кажуть у Держбюро розслідувань. Інформація щодо бійки, яка трапилася кілька місяців тому, та цькування затриманого іншими військовослужбовцями вже перевіряється слідчими Державного бюро розслідувань. Працівники ДБР проведуть слідчі дії, які дозволять встановити, чи не перебував Арсеній Рябчук у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У найкоротший термін буде призначена експертиза щодо психічного стану громадянина. Артемію Рябчуку вже оголосили підозру, що до нього відкрили одразу три кримінальні провадження, за скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. Зараз він у СІЗО, а тут у лікарні Мечникова медики намагаються врятувати життя поранених. Головний лікар показує кулю, яку дістали в одного з постраждалих. Ось така куля, має високу енергію, розрушує все. Но саме страшне, що вона крутиться, попадає в тіло. І з брюшної полості нічого не залишається. Пораненим від 19 до 25 років. Ушкодження серйозні. Всі втратили багато крові. У найтяжчому стані дівчина Жанна. Коли хірурги відкрили живот, весь кишечник розбит. Куля пішла таким образом, що анастомоз невозможно було даже поставити. Состояние крайне тяжелое, можна сказати, критическое. Якщо вона виживе, то це ще буде один подвиг врачів. У всіх частинах Нацгвардії обіцяють перевірки. Командувач Нацгвардії написав рапорт про відставку. Моїм наказом сьогодні зранку командування полку було відсторонено від виконання обов'язків, щоб вони не могли впливати на ход розслідування і на хід слідства. Я висловив бажання і написав рапорт міністру внутрішніх справ, клопотання перед президентом України про відставку і звільнення від посади командувача Національної гвардії. У Нацгвардії пообіцяли виплатити родинам загиблих 1 800 000 гривень кожній, а також подбати про постраждалих. Олена Медалюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Спокійний і неконфліктний. Так характеризують Артемія Рябчука і його знайомі. Тоді чому хлопець наважився на масове вбивство? Це була помста за знущання, стан афекту чи вчинок під дією наркотиків? Наша Олена Логінова показала відео злочину та затримання вбивці психологам і їхні версії далі. Ось фото і коротка характеристика анкета нацгвардійця Артемія Рябчука. Хлопцю 20 років, родом із міста Ізмаїл на Одещині. Закінчив аграрно-технічний коледж, до служби працював комірником. Судимостей не мав, не одружений. Щодо сім'ї відомо, що батько помер 5 років тому. Він жив із мамою у селі Броска, ще має старшу сестру. Сім'я, як кажуть сусіди, була від Людькова та майже ні з ким не спілкувалися, начебто входили до релігійної спільноти. Про самого Артемія кажуть, був спокійним, а ось що говорили про хлопця на службі. Відгуки, в тому числі від психологів, про які нам довелося почути, були вельми позитивними. У людини на перший погляд не було жодних конфліктів. Характеризується як досить активний військовослужбовець. І, безумовно, будь-якого з нас вразила та ступінь хладнокровності, з якою людина вчинила постріли, і в тому числі добивала своїх же ж колег по службі. Що могло штовхнути молодого нацгвардійця на масове вбивство? Його мотиви поки невідомі. І відео з місця злочину, його спілкування з правоохоронцями ми показали експертам. Медичний психолог Наталія Бугайова каже, версію помсти можна припустити. Судячи по всьому, Рябчук вважає, що він вчинив правильно, вбивши інших. Хочу наголосити, що зазвичай так оцінюють свої дії ті, хто покарав кривдників. І на користь того, що це найімовірніше була накопичена агресія, свідчить те, що був убитий не хтось конкретний, а всі, хто траплялися Рябчуку на шляху. Також, безумовно, потрібно зазначити, що причиною такої поведінки може стати і прийом психоактивних речовин. Натомість судовий експерт Юрій Ірхін вважає, Артемій Рябчук геть не схожий на жертву булінгу. У нього дуже впевнені дії, він знає, що він робить. Він, скоріше, вірогідніше, осознає повністю відбуваєте.
Более того, в его действиях просматриваются признаки какого-то планирования. То есть наличие какого-то заранее продуманного сценария. Яким був цей сценарій, сказати важко, але на що звертають увагу експерти, його рухи і дії під час злочину схожі на комп'ютерну гру. Він грає, як страйкбол. Тобто він хорошо, ну я не можу сказати, що професіонально грамотно, але достатньо відточено, відроблено двигається з оружием. Чоловік, ну, осознає, звісно, що відбувається, але от цю дійсність він сприймає за якусь віртуальну дійсність. И поэтому он не плачет, он не в истерике, заметьте, у него нет ни сожаления, как бы, ни осознавания, какой ужасный поступок он совершил. Але при цьому, що робити далі після стрілянини, Артемій Рябчук, схоже, не знав. Але стану ефекту в хлопця не було, бо занадто чітко і покроково хлопець розповідав про свій злочин. Рябчук діяв доволі осмислено, але хаотично. Коли людина діє під впливом афекту, вона знаходиться в цьому стані від кількох секунд до кількох хвилин. І нерідко взагалі не пам'ятає, що відбувалось. Не виключають експерти і можливість служіння певному культу. Ну, я не исключаю совершение убийства для удовольствия, не исключаю совершение какого-то ритуала в контенте какой-то зависимости. Это может быть культовая зависимость, это может быть, причем, скорее всего, если даже говорить о зависимостях, я процентов на 90 предполагаю, что это культовая зависимость. Та все це поки лише припущення. Психічний стан Рябчука має визначити експертиза, а про мотив, можливо, він розповість сам. Олена Логінова, подробиці, телеканал Інтер. Майже 9 годин переговорів і мінімум результатів. За підсумками спілкування нормандської четвірки у Парижі на рівні радників, сторони погодилися, що режиму тиші на Донбасі таки слід дотримуватися. І призначили наступну зустріч за 2 тижні у Берліні. Усі деталі перемов нам розкаже Олена Абрамович. Утричі довше, ніж планували, тривала зустріч нормандської четвірки в Парижі. Якби не потреба летіти додому, засідання могло б затягтися на кілька діб, сказав після завершення керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. До Єлисейського палацу на зустрічі з політичними радниками лідерів Росії, Франції і Німеччини він прибув у середу о півдні, а до ЗМІ вийшов о 9-й вечора. Дійсно відбулася дуже змістовна, непроста розмова, такий аудит того, що ми маємо на сьогодні. Головним є підтримка всіх учасників нормандського формату сталого режиму припинення вогню, який має діяти без яких будь-то умов. Припинення вогню та спільне комюніке – такі головні досягнення цих перемов, зазначив Андрій Єрмак. І він, і заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак наголосили, що між сторонами зараз є дуже багато розбіжностей. Росія, наприклад, і далі наполягає, що вона не є учасницею конфлікту, і переговори Київ має вести з бойовиками Донбасу. К сожалению, всі пропозиції представників окремих районів Донецької, Луганської області України по гуманитарным вопросам, политическим вопросам безопасности остаются без реакции, я еще раз говорю, без положительной или отрицательной реакции Украины. Без этого мы не продвинемся никуда. Київ послідовно всі ці роки наполягав, без рішення Кремля війну на Донбасі не зупинити. Саме тому не варто зводити роль Федерації до посередника і легітимізувати ватажків бойовиків такими перемовами. Не йтимуть на такі поступки й зараз, запевнив Андрій Єрмак. Я не можу сказати про всіх тих, хто розганяв чергову зраду. Це відбувалося і вчора, і сьогодні зранку. Ну, ви бачите, що ми їм не даємо жодного шансу, тому що ми приїхали сюди відстоювати український інтерес. Позиція президента, позиція всієї нашої команди, вона принципова. Домовитись про нормандську зустріч на рівні лідерів, якої прагне і Київ, і Берлін та Париж, не вдалося. Росія наполягає, що такий саміт може відбутися тільки тоді, коли буде узгоджено всі правові аспекти особливого статусу Донбасу. Але принаймні погодилися незабаром зустрітися в такому ж складі, як і цього разу, на рівні радників. Я вважаю, що це реанімація нормандського формату. Безумовно, всі сторони для себе, я думаю, зробили висновки для того, щоб прийти за 2 тижні
вже, може, з якимись новими пропозиціями. Ми провели інвентаризацію тих розночтений і різних інтерпретацій Мінських соглашень, не секрет, що вони є. І провести дополнительные внутригосударственные консультации и Украине, и представителям нормандского, других представителям нормандского формата, с тем, чтобы через две недели в Берлине встретиться. Питання накопичення російських військ довкола кордонів України на цій зустрічі не було пріоритетним, тож його предметно не обговорювали. Водночас Андрій Єрмак висловив надії на деескалацію, а його російський колега зауважив, якщо Захід вважає, що може допомагати зброї одній стороні конфлікту на Донбасі, то чому Москва не може підтримувати іншу? Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Листа отримали, і Сполучені Штати, і НАТО передали Росії письмову відповідь на її безпековий ультиматум. Копію, як повідомили у Держдепі, американці надіслали до Києва, щоб не обговорювати Україну без України. Як це коментують дієві особи у Вашингтоні і Брюсселі, розкаже Дмитро Анопченко. Що важливо зазначити одразу, у Вашингтоні вважають лист, який передали до Москви, не формальним переговорним документом, радше переліком ідей до подальшого обговорення. Тобто це не остаточна відповідь і не ультиматум. Сполучені Штати відкриті до діалогу і прагнуть дипломатичним шляхом уникнути найгіршого сценарію. Текст відповіді Держдеп не публікуватиме і попросив Москву теж цього не робити. Водночас про її зміст розповів на брифінгу держсекретар Блінкен. Головне, сказав, що Америка готова дискутувати з питань контролю над озброєннями, говорити про військові навчання, але не обговорюватиме засадничих принципів, один з яких – політика відкритих дверей НАТО. Це рішення ухвалює НАТО як альянс, а не Сполучені Штати в односторонньому порядку. Але я можу висловити цю позицію ще чіткіше. Двері НАТО відчинені та такими залишаються. Блінкен каже, а далі все залежить від Москви, який шлях вона вибере. Подальші переговори щодо тих пунктів, де США готові дискутувати, чи шлях конфронтації. При цьому держсекретар зізнається, у Вашингтоні взагалі не впевнені, наскільки серйозно Росія налаштована на той чи інший варіант. Блінкен запевняє, що не хотів би відряджати до Європи американський контингент. 8,5 тисяч військовиків вже отримали команду бути в повній бойовій готовності. І повідомив, найближчими днями від російського міністра Лаврова сподіваються отримати і відповідь, і розуміння того, як Кремль діятиме. Одночасно зі Сполученими Штатами свою відповідь передало і НАТО. Єнс Столтенберг, вийшовши до журналістів, повідомив, позиції Росії і НАТО кардинально відрізняються. Але головне, що його турбує, це не допустити нового конфлікту в Європі. Ми вкотре закликаємо Росію до негайної деескалації ситуації. НАТО твердо вірить, що напруженість і розбіжності треба вирішувати за допомогою діалогу і дипломатії. У НАТО теж закликають знайти політичне рішення. Для цього, власне, і надали свою відповідь. Оскільки, кажуть, новий збройний конфлікт може бути дуже серйозним. Є вже і реакція Кремля, де заявили, Сполучені Штати і НАТО абсолютно однозначно говорять про несприйняття стурбованості, яку висловлює Росія, і тому немає причин для оптимізму. Це була цитата. У Москві утрималися від відповіді, чи є зараз можливість для компромісу. І, як свідчать дані американських військових, росіяни продовжують нарощувати військо поблизу українських кордонів. Дані супутникового спостереження Пентагону поки що не вказують на формування ударних підрозділів. Це було б головною ознакою готовності до нападу. Але, як кажуть в американському оборонному відомстві, і жодних ознак деескалації теж немає. Кількість військ і техніки наразі лише збільшується. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Непомітно ознак деескалації на Донбасі. Сьогодні наші бійці зупинили спробу диверсійної групи проникнути у тил українського війська. А до постійних обстрілів звикли не лише армійці, а й жителі прифронтових селищ. Більше розкаже Руслан Сміщук. Передові армійські позиції поблизу окупованого Первомайська – одна із найгарячіших ділянок на лінії зіткнення за останні тижні. Такий звуковий супровід тут чи не щодня. Ворог гатить одночасно з кількох видів зброї. Крупнокаліберні кулемети, 12-7 ДШК, ну і гранатомети відповідно всіх систем, як автоматичні, так і ствольні. Лише калібр періодично змінюють від автоматів до мінометів та навіть іноді артилерії. Раз в декілька днів, раз у два, раз у три дні прострілюють з РПГ, з СПГ. З підствольних гранатомітів вогами закидають часто.
Повз яри і пагорби армійці можуть вільно стежити за переміщенням противника в тилу ворожих позицій. Але принцип «вогонь тільки у відповідь» дещо нівелює цю перевагу. Враховуючи рельєф місцевості, ми бачимо там частинку їхнього переднього краю, позицій ми їхніх не бачимо. Але ну так добре проглядаємо їхній тил, можемо спостерігати, коли там до них хтось там підходить, під'їжджає. А зовсім поруч із лінією вогню, ось у таких умовах і досі живуть цивільні. А звільні, а ока не було, щоб вона вставила. І тут розбита, і тут розбита, і там ока не було, і тут нічого не було. От це нічого не було, а там снаряд упав. Будинок пані Олександри за кількасот метрів від передових окопів. Після фази активних бойових дій за допомогою родичів та сприяння гуманітарних організацій жінка відремонтувала понівечений будинок та навіть купила двох корів. Інакше, каже, не вижити. А що робити? Жити-то треба. Якщо я на залізній дорозі проработала 42 роки і отримую пенсію 2600, а мені зараз 68 років, а я з цими коровами тягаюсь. Люди, які вже призвичаїлися до війни по сусідству із фатальним спокоєм, ставляться до життя і смерті. Умерла, вона тут жила, вона сказала, як же, куди не біги, якщо тобі догонять, так тобі догонять. Ось так вони розповідають про своїх сусідів. Тим, хто не прокидається щодня під звуки пострілів та вибухів, цього не зрозуміти. Але така тут буденна реальність. Із Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Військові шоломи замість оборонної зброї у Німеччині та інших європейських державах активно коментують рішення Берліна надати Україні 5 тисяч одиниць захисного спорядження. Оцінки різні. Від «це, мабуть, жарт» до «краще б нічого не давали», каже Тетяна Логунова. 5 тисяч шоломів для Києва. Про рішення направити в Україну партію касок міністр оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт повідомила напередодні в день після засідання комітету Бундестагу з питань оборони. І відтоді її щедру обіцянку жваво обговорюють і в Україні, і в Німеччині. Це якийсь жарт. Наступного разу чим підтримують? Подушками? Такий коментар мера Києва Віталія Кличка одразу опублікував німецький таблоїд Bild. Стриманішим був посол України в Німеччині Андрій Мельник. Давайте серйозно. Партія у 5 тисяч шоломів – це важлива допомога. Вони будуть затребувані. Але нині нам в першу чергу потрібна оборонна зброя. Не зрозуміли рішення уряду і християнські демократи, які наразі в опозиції. Надаючи Україні 5 тисяч військових шоломів, федеральний уряд лише погіршує свої позиції та позиції Німеччини. Соромно вимірювати масштаб цієї кризи касками. Після заяви про намір відправити в Україну 5 тисяч шоломів над німецьким урядом сміються в усьому світі. Покутувати довелося особисто очільниці оборонного відомства. Крістіни Ламбрехт заявила, про каски просила сама Україна. Щоправда, забула додати, що йшлося про 100 тисяч шоломів та бронежилетів. І вкотре наголосила, позиція Німеччини щодо постачання зброї не змінилася. Позиція уряду чітка. Ми не постачатимемо летальної зброї в кризові регіони, бо не хочемо ще більше підігрівати конфлікт. Як на мене, це правильний підхід. Ми переконані, шанс знайти мирне рішення шляхом переговорів ще є. Таку позицію вже розкритикували партнери по ЄС, зокрема Латвія і Польща. А от жителі Німеччини уряд підтримують. Згідно з даними останнього соцопитування, 59% респондентів проти постачання зброї Україні. Тих, хто за, майже втричі менше – 20%. Інші відповісти відмовилися. Тетяна Логунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». За підтримку України і за єдність у цій підтримці президент сьогодні дякував єврокомісару із питань сусідства та розширення. Володимир Зеленський зустрівся з Олівером Варгою у Києві, згадав про 2 мільярди євро, виділені попри безпекові виклики на інвестиційні проекти в Україні, та про нещодавне рішення надати понад мільярд євро на стабілізацію економіки в умовах зовнішньої загрози. Окремо президент зазначив, що країни ЄС, на відміну від деяких інших, зберігають спокій і не відкликають своїх дипломатів із України. Для нас сьогодні така підтримка, про яку ми будемо говорити, про
сьогоденну підтримку, про майбутню підтримку. Вона дуже важлива. Також для нас важливо, що сьогодні Євросоюз не вдається паніки, а всі дипломати, представники країн Європейського Союзу. Тут хочу подякувати і маті окремо за роботу. Всі залишаються в Україні, показуючи, що вони дійсно є партнерами і друзями України у будь-яку хвилину. Про зовнішні загрози та відповіді на них говорили і у Верховній Раді. Утім, не лише про це. День у нардепів виявився і насиченим, і складним. Усе від технічних збоїв до битви за бджіл і походу на карантин підсумувала Яна Танчак. Ранок у депутатів не склався. Коли звільняли голову фонду держмайна Дмитра Сенниченка, збідала система Рада. Не спрацювала кнопка, вони голосували. А вони зазначаються, як не голосувавши. Хоча в опозиції звільнення чиновника підтримують, але спікер з президії оголосив, що Сенниченко на лікарняному. Ми хотіли підтримати відставку голови фонду держмайна, тому що насправді він зробив дуже багато поганих речей стосовно розпродажу державного майна. Але сталося так, що він зараз знаходиться на лікарняному і чисто з гуманних таких міркувань ми не можемо це підтримати. Та Сенниченко, який ще кілька хвилин тому був на лікарняному, несподівано з'являється в кулуарах. Я з ним просто бачився в лікарні, але це був просто звичайний огляд. Журналістів запевняє, на посаді зробив усе, що міг. Я change manager, я змінюю процеси, налагоджую і йду далі. І я подав заяву про відставку за власним бажанням, тому що те, що я міг зробити на цій посаді, повністю зроблено. За регламентом, якщо голосування провалили, то Сенниченко має знову написати заяву. Він так і зробив. А тим часом нардепи взялися за бджіл. Захищає українські аборигенні породи бджіл від знищення. А знищення їм загрожує через безконтрольне завезення на територію України гібридних, іноземних, чужорідних порід бджіл. І жоден документ нардепи не обговорювали стільки часу, як ці. Люди добрі! Ну, залишся в покої бджіл. Вони до нас жили мільйони років і, сподіваюся, після цього будуть жити. Парламент розглядає питання, при всій повазі до бджолярів, які сьогодні просто абсолютно безглузді. І вся країна сьогодні сміється, чим займається цей парламент. Як тільки нардепи не намагалися допомогти бджолам, на голосування ставили і основний, і альтернативний законопроекти. Зрештою, все, на що спромоглися, відправили на доопрацювання. Такої битви за бджіл Верховна Рада ще не знала. Але голоси є за інший документ. Нардепи внесли зміни до закону про національний спротив. Тепер Нацгвардія в разі воєнного стану підпорядковуватиметься головнокомандувачу Збройних сил. А сили тероборони матимуть доступ до інших видів зброї. Добровольці матимуть змогу використовувати, застосовувати не тільки особисту мисливську зброю, що було передбачено раніше, а табельну стрілецьку зброю. За рішенням головнокомандувача Збройних сил, вони можуть бути озброєні будь-якими іншими видами озброєння і боєприпасами, включаючи важке озброєння, тобто там гранатомети, міномети, зенітно-ракетні комплекси переносні, протитанкові ракетні комплекси тощо. Цей тиждень голоси «за» даються депутатам украй складно, бо щодня дедалі більше обранців ідуть на лікарняні із діагнозом ковід. Тож у монобільшості хочуть скасувати наступний пленарний тиждень. Трудоголіків, я вас попереджаю, кожного дня, тільки за сьогодні, тільки в «Слузі народу», я не знаю, як в інших фракціях, 8 захворювань. Якщо ще одну тиждень ми просидимо в закритому залі, то можливо так, що через тиждень, коли дійсно потрібно буде зібрати і приймати важливі закони, нас нікому взагалі буде приймати їх. Тому ідея полягає в тому, що через Zoom навіть хворі можуть проводити і працювати в своїх комітетах. Ми не маємо права йти на жодні карантини. Будь ласка, вдягайте маски. Та зрештою рішення ухвалюють. Під куполом депутати зберуться ще завтра і у вівторок, аби відкрити сьому сесію. І потім працюватимуть у комітетах онлайн. 2 тижні. Яна Танчак, Анна Каменєва, Володимир Дєдов, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал Інтер. День пам'яті. Сьогодні у світі вшановують жертв Голокосту. Саме 27 січня відбулося звільнення в'язнів найбільшого концтабору нацистів – Аушвіца. В Україні найвідомішим символом Голокосту є Бабин Яр. І саме там нині згадували жертв тих страшних часів. Як це було, нам розкаже Тетяна Бобрик. Ей, ламолей, рахами. У
урочиста спільна молитва на згадку про сотні тисяч людей, убитих у Бабиному Яру. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Хто що не пам'ятає своє прошле, у нього не буде будущого. І ми питаємося, стараємося так і жити, і вчити когось другого. Якщо ми не будемо пам'ятати, що тут відбувало кілька років назад з людьми, що жили в Україні, наше будущее не буде правильно. Ми всі хочемо, щоб Україна процвітала. Ми всі хочемо, щоб ми змогли вчитися від того, що було, щоб наша життя була краще, щоб наша життя в будущее була дуже-дуже хороша. А наша, я маю в виду, всі, що живуть в Україні, всі народи, що живуть в Україні, дружно, мирно. У вересні 41-го німецькі нацисти знищили майже все єврейське населення Києва. Звели в урочище Бабин Яр і розстріляли. Тому саме це місце стало символом Голокосту і нацистських злочинів не лише в Україні, а й в усьому світі. Для мене честь сьогодні говорити від імені Європейської комісії та від Європейського Союзу про День Голокосту у Бабиному Яру. Ми всі зібралися тут, аби вшанувати пам'ять мільйонів людей, які загинули. Ушанував пам'ять загиблих і Віталій Кличко. Каже, ця подія вкотре нагадує про жахливі наслідки збройних конфліктів. Людське життя – це вкрай важливо, це найбільша цінність. І ми повинні зробити все, щоб такі речі, які відбулись тут багато років тому в Бабиному Яру, не повторювалися знов, для того, щоб кров ніколи не проливалася. Ми мирна нація, ми на кого не нападаємо. А якщо потрібно, то будемо захищати свої домівки, свої родини, свою батьківщину. Світова спільнота цього дня не тільки згадує жертв людоненависницької політики, а й засвідчує прагнення до боротьби з усіма формами нетерпимості, що можуть призвести до насилля стосовно окремої групи людей. Тетяна Бобрик, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер». Без масок і ковід-сертифікатів. У Великій Британії сьогодні скасували цілу низку карантинних обмежень. Їх запровадили у грудні через омікрон, але тепер маски зірвано. У громадський транспорт і магазини можна без них, а у ресторани чи нічні клуби – без паспорта вакцинації. Таке рішення викликало неоднозначну реакцію, зокрема у парламенті. Опозиція вимагає від прем'єр-міністра продовжити карантинні обмеження, оскільки лише за минулу добу в Україні зафіксували понад 100 тисяч інфікованих. І абсолютним максимум за два роки пандемії понад 32 тисячі випадків ковіду виявили в Україні за минулу добу. 5 тисяч хворих – це діти. У червоній зоні карантину відсьогодні дві області. До Івано-Франковської додалася також Рівненська. Там теж максимальна кількість заражень за весь час. І інший невтішний рекорд Рівненщини – це найнижчий в Україні рівень вакцинації. Більше про ситуацію розкаже Сніжана Сидорук. Уже кілька днів поспіль біля державних поліклінік у Рівному величезні черги, щоб безоплатно здати ПЛР-тест на ковід. Ми тут мліємо. Не запускають навіть в коридор, хоч би в коридорчик пускали. А це ж на дворі вистояти, мороз, сніг. Прийняти всіх охочих, кажуть медики, фізично не встигають. До того ж, люди приходять ще й у непризначений для них час. Ми починаємо працювати з 8-ї години, а пацієнтів черга вже з 7-ї години. Ну, не переконаю, що займати чергу не треба. Всім з 8 до 11 години зробиться ПЛР-тестування. Щодня беремо 240-250 ПЛР-тестів. Майже всі, хто здає тест, отримують позитивний результат, констатують лікарі. Тому відсьогодні Рівненщина знову почервоніла. Уже втретє. Перший день червоної зони Рівненщина зустріла з найвищим ковід-показником за увесь час пандемії. Позитивний результат підтвердили у понад 1400 жителів краю. І це не межа, кажуть медики, бо хвороба надто стрімко шириться серед рівнян. За вчорашній день 28 чоловік поступило. Це багато, порівняно ще хай два тижні тому. Розгорнуто ще три відділення у хірургічному корпусі, тобто ще додатково якби 90 ліжок ще розгорнуто в іншому корпусі. Інфекційний корпус тільки розрахований на 70 пацієнтів. У регіоні нині вирують два штами – Дельта та Омікрон. Останній найбільше вражає дітей. Їх в обласній дитячій лікарні зараз майже 60. Наймолодшому пацієнтові лише 8 днів від народження.
Захворювання протікає легше, ніж попередні штами коронавірусу. Проявляються вони в високій температурі тіла, інтоксикаційним синдромом. Ну і перші доби, як правило, ці діти залежні від кисню. Нинішнє стрімке поширення коронавірусу на Рівненщині фахівці пояснюють низьким рівнем вакцинації. Він заледве перетнув позначку 40% та новорічними гуляннями. Тож тепер в регіоні заборонили всі масові заходи, школярів перевели на дистанційне навчання, деякі заклади взагалі закрили на карантин. Торгові центри і кафе працюють, але лише за умови 100% імунізації співробітників. Без сертифікатів до них зась і відвідувачам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Нові платіжки за опалення, немов шокова терапія. Надзвичайно великі рахунки продовжують отримувати українці, чиї будинки не облаштовані лічильниками тепла. Цього разу протестують жителі Одеси. Що їм радять експерти та що кажуть чиновники? Дивіться далі. Одеситка Ольга Павлюк не повірила очам, коли побачила рахунок за опалення – майже 8 тисяч гривень. Пізніше з'ясувала, в її будинку немає лічильника, тож тепловики нараховують вартість послуги по максимуму. Іронія в тому, що батареї у квартирі все одно холодні. А щоб оплатити борг, жінці навіть двох пенсій не вистачить. Я не знаю, скільки років мені прийдеться платити, якщо я ще получу за январь, февраль и март. И поэтому я обращаюсь к нашим руководителям. Обратите внимание на нас, стариков, и помогите нам с этим. У такій тарифній пастці в Одесі опинилися 800 будинків. І це переважно старі і невеликі. Мешканцям прийшли космічні рахунки. Комунальники кажуть, люди мали самі встановити лічильники. Втім, у них на це немає грошей. Один такий прилад коштує 40 тисяч гривень. Ті містяни, які не мають змогу самостійно зібрати кошти і встановити, можуть скористатися муніципальною програмою, яка буде діяти і в цьому році. Вона виноситься на розгляд сесії міськради 9 лютого. Інакше кажучи, бюджетних коштів доведеться чекати кілька місяців. А що робити зараз? Експерти радять обстоювати свої права. Зокрема, посилатися на меморандум, за яким уряд обіцяв, тарифи на опалення для населення залишаться на рівні минулого року. І ті люди, які на сьогоднішній день зіткнулися з такою ситуацією, они должны не ходить в качестве просителей в городские инстанции или в КПТГУ, они должны написать просто претензию. Теплопоставляющая организация обязана произвести перерасчет и снизить размер начисления. Водночас мешканці не розуміють, чому міська влада не подбала про це питання ще в жовтні. Значит, когда долги, они вывешивают. Когда какие-то там поборы, они вывешивают. А тут что? Нас никто не предупреждал. Я вам скажу, потому что нету взаимодействия между органами центральной власти и органами на местах. Потому что органы на местах самоуправления считают, что это решит центральная власть, а центральная власть считает, что оно выдало распоряжение и оно фактически будет оплачено. Для них это не люди, это цифры. А то, что за разницей из этих цифр лежит недополученная одежда ребенка в школу, недополученные сладости для пенсионера, это никого не волнует. Если кабинет министров захочет, он может поменять систему расчетов, сделать такую же систему, как было раньше, 1700 гривен люди платили за аналогичную площадь, чтобы они платили 1700 гривен, а разницу компенсировать из государственного бюджета. Ответственность должна нести в первую очередь центральная власть. В первую очередь. Именно центральная власть является корнем проблемы. А во вторую очередь городская власть, которая не установила эти счетчики своевременно, потому что эта ситуация была прогнозируемой. В Одесі люди збираються виходити на протести, а дехто, як от, приміром, Ольга Павлюк, планує оплачувати опалення за старим тарифом. Інна Громова, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал Інтер Одеса. Заблоковані автотраси, закрите небо та засніжені пляжі. Близький Схід захлинається у хуртовинах та заметілі. Через негоду сотні людей залишилися без світла і тисячі заблоковані в аеропортах. Коли чекати на зміну погоди і чи є шанс у комунальників впоратися з цим форс-мажором, з'ясувала Вікторія Парфенюк.
У теплих краях вирує хуртовина. Близький схід накрив потужний шторм Елпіс. Циклон приніс із собою сильні снігопади. Негода майже повністю паралізувала життя турецьких міст. У Стамбулі лише за одну добу насипало понад метр снігу. На дорогах замети й ожеледиця, а отже й кілометрові затори. Майже 6 тисяч автомагістралей по всій країні заблоковані. Я просидів у авто годин 8. Увесь цей час сподівався, що ситуація на дорогах поліпшиться. Однак сніг і далі валить, стає лише гірше. Негода спричинила повний крах і в небі. Найбільший аеропорт Туреччини, один із найважливіших авіавузлів світу, на 2 доби припинив роботу. Сотні рейсів із Близького Сходу й Африки до Європи й Азії перенесли. І доки в центрі Туреччини розгрібали наслідки стихії, в Анталії тішилися хуртовині. Жителі регіону вперше за 30 років побачили сніг. Почуваюся дуже добре. Ми зліпили сніговика і ще ми, як це називається, грали в сніжки. Уперше бачу тут сніг, тому я просто в захваті. Засипало снігом і пляжі Греції. Уперше за десятиліття. На курортних островах Міконос і Санторіні випав сніг. Мело також і в столиці. На в'їзді в Афіни застрягло понад 1000 автомобілів. Військові та рятувальники цілу ніч евакуйовували пасажирів і водіїв. Загалом визволили понад 3,5 тисячі людей. Та найбільше від хуртовини постраждали ті, хто не має власної домівки. Снігова буря накрила табори переселенців у Сирії. До таких опадів і холоду не були готові ані самі люди, ані їх надлегке житло. Через сніг наші намети обвалилися, хліба немає, діти хворі. Ми вже декілька ночей не спали, стоячи підтримували намет, та він однаково впав. Ледь із нього вибралися. Одна жінка народжувала та не могла вийти з табору. Поможи нам, Боже. Хуртовина пронеслася і Ізраїлем. У Єрусалимі мете вже третій день. Тисячі людей залишилися без світла. Через негоду рух транспорту паралізований. У школах довелося тимчасово припинити навчання. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал Інтер. А на Закарпатті ведмеді вперше за 10 років впали у сплячку. Мешкають клишоногі у спеціальному реабілітаційному центрі, а тому звикли до турботи, знають, що їх годуватимуть до схочу, тому всі ці роки взимку не спали. Що змінилося і що про це кажуть доглядачі, чула Мар'яна Мартин. Віня, Міша! Голос свого доглядача Василя Суботи ведмеді чують здалека і за лічені хвилини збігаються. Бо добре знають, кличе, значить, частуватиме смачненьким. Вінік! Тут у реабілітаційному центрі мешкає 32 бурих ведмеді, але гуляють лише 5. Уперше за 10 років більшість із них упала в сплячку. Все добре, бо медвідь, то в нього він себе спокоює. Адаптується, не нарушена психіка, значить, буде літом спокійний, уравновешений і все. Все добре, все медвідь, всі медвіді йдуть на поправку. Своїх підопічних працівники знають добре, розпізнають кожного і розповідають його історію. Бая Гров, це Вінік, це Міша та Балу. Ось є чорний, це Міша. Наші два закарпатські медвіді. Їх із дикої природи, мама їхня померла, вони б не вижили в природі, їх забрали. Маленькими 2 місяці їм було. Та більшість тутешніх ведмедів урятовані від людської жорстокості. У минулому вони – чи то циркові зірки, чи то живі іграшки, яких тримали у тісних клітках. А нині їхній дім – це 12 гектарів лісу. Перш ніж випустити сюди клишоногих, на певний час ізолюють у карантинній зоні. Там вони проходять медичне обстеження та призвичаюються до нових умов. Ліс із річкою, барлоги, а ще допитливі туристи за парканом. Є свої улюбленці серед ведмедів і в туристів. Антоніна з Волині тут не вперше. Каже, приїхала спеціально, щоб провідати баню. Знущалися попередні власники, він цирку був. Ставили на гарячу плиту, щоб він скоренько перебирав лапками, щоб танцював. Дуже добре, що от і дітки дивляться, і знають, що треба бережно ставитися до природи. Попри те, що у ведмедів період сплячки, туристів тут хоч відбавляй. Особливо тішаться діти. Ми сюди тільки приїхали недавно, але я тут побачила вже 4 ведмедів. Це який бурий ведмідь? Так, напевно. Це бурий ведмідь. Так. Великий. Великий. Зубки мої.
А кігті має, донь? Та має. Так? Ти що, та не знаєш, що таке ведмідь? Та не знаю, ти ж мені розумієш. Він за кігті має. Скільки спатимуть ведмеді, працівники реабілітаційного центру не знають. Проте сподіваються, що надалі зимова сплячка для їхніх вихованців стане нормою. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Лебединий парк просто неба з'явився у столиці. Кілька десятків перелітних птахів оселилися на березі Дніпра поблизу Північного мосту. Чи не холодно їм і морози, поцікавилася Оксана Топальська. На березі Дніпра, куди кияни приходять дивитися на білих красенів, комунальники встановили оголошення – не годувати птахів крихтами хліба. Бо через неправильний раціон пернаті можуть захворіти. Зерно, варена картопля, морква та капуста – найкращі харчі. Дивіться, як їх багато. Годуємо усю пшениця та горох. Запарили обов'язково, обдали кропом. Прийшли погодувати, бо хлібом не можна. Нагодували хлібчиком і вже вчора знайшли одну мертву пташку. Ну, мені здається, якщо б вони були дуже голодні, то корм, який зараз є в цій зоні прибережній, то, напевно, вони б його їли. І він їх, здається, не цікавить майже взагалі. Декотрі з птахів влаштували розвагу, плавають на крижині, яку принесло течією. Інші підганяють до харчів, які залишили кияни, диких качок та річкових чайок. Жителі району розповідають, гостинців птахам приносять так багато, що навколо навіть почали гуртуватися бобри. Водних гризунів бачили тут цими вихідними. На цій ділянці екологи нарахували 60 лебедів. Кажуть, до тих, хто прилетів сюди, приєдналися ще півтора десятки місцевих, які раніше оселялися поблизу та не відлітали у вирій. Взагалі лебедя небезпечна, мінус 15 і ніше. А плюс 2, мінус 3, мінус 5 – це нормальна температура, вони не страдають, для них нормально. У останні роки найбільше лебедів прилітають на територію Трипільської ГЕС на Київщині. Цього року там нарахували декілька сотень особин. І щоразу красенів у регіоні більшає, пояснюють екологи. Бо морози слабшають, а вода у Дніпрі теплішає. Оксана Тупальська, Василь Синіцин, телеканал «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось.